Tak, доброго дня, шановна комісія. Розпочинаємо перше засідання конкурсної комісії з конкурсного забору на посаду генерального директора Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Мене звати Кондаківська Юлія Ігорівна, я секретар цієї комісії. Підставою для оголошення конкурсу став наказ міністерства 3 грудня 2017 року, номер 523/17/17 про оголошення конкурсу на посаду генерального директора Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Там наказ Мінкультури від 1 серпня 2017 року, номер 627/17/17 про створення конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору на посаду генерального директора Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. І так, до складу конкурсної комісії увійшли від трудового колективу Томенко Микола Володимирович, голова громадського руху Миколи Томенка, рідна країна. На бузку Віктор Іванович, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Струтинський Богдан Дмитрович, генеральний директор, художній керівник Київської національного академічного театру «Оперети». Він подав клопотання відповідно до закону за 3 дні до першого засідання, і він бере участь в засіданні в режимі онлайн-конференції. Від громадських організацій. Гдирова і Інеша Сербайна, громадська організація Рада національних спільнот України. Пономаренко Наталія Анатоліївна, громадська організація «Реформа заради прогресу». Та Федоренко Олександр Вікторович, громадська організація «Муніципальна ліга Києва». І так, від органу управління Устенко Роман Анатолійович, радник міністра юстиції України. Купрій Володимир Олександрович, виконавчий директор благодійного фонду «Творчий центр ТЦК». І Соболь Юрій Олексійович, генеральний директор Національного історико-архітектурного заповідника, прошу, Чернігів-Сторода. І так, відповідно до закону, засідання комісії вважається правомочним, якщо на ньому присутні 2/3 від затвердженого складу. Нас є. У нас всі присутні. Не лише. Перепрошую. Це каже. А ще не так. Вчора я буду програм. Довідка, в якій є виписки із закону та положення про розвозок конкурсної комісії, а також довідка про ті документи, які подали кандидати. Та автобіографія та мотиваційні листи, а також окремо по 3 екземпляри їхніх документів. Додаткові документи, які кандидати надали до розгляду комісії, мають є, якщо ви бажаєте, можете переглянути. Відповідно до пункту 2 розділу 3 положення, перше засідання конкурсної комісії відкриває секретар, власне, що я зробила, та виносить на голосування та обговорення питання щодо обрання голови комісії. Голова комісії обирається шляхом відкритого голосування простою більшістю голосів членів конкурсної комісії, присутніх на засіданні. Тому прошу висловлювати свої думки, пропонувати кандидатів.
для голосування. Але я моя пропозиція, що ми працювали в режимі правового визначеному, толерантному і спокійному, тому було б корисно, як на мене, якби головою комісії була людина в правому сенсі підготовлена. Тому я рекомендую Олександра Вікторовича Петренка, який в свій час був начальником управління організаційного правового забезпечення Шевченківської районної ради, до речі, на території якої ми знаходимося. Та відповідно заступником голови ради з Польдерстаку та адміністрації ради Шевченківської має досвід роботи і правової в Київській міській раді. Тому вважаю, що знання правових певних обставин нам допоможе оперативно і відповідно слідуючи на законодавство вирішити нашу правову комісію. Ще буде пропозиція? А подарунки це хто? Я. А якийсь досвід проведення конкурсу на аналогічні послуги? Ну, як сказав Микола Володимирович, я був державним службовцем і починав кар'єру посади заступника начальника юридичного управління Шевченківської державної адміністрації, потім був начальником організаційно-правового забезпечення діяльності районної ради, потім був заступником голови ради, сам юрист за освітою, був депутатом Київської міської ради на освітою. Тому я вважаю, що і сесії районної ради проводив, то сесії районної ради, скажімо так, за своїм рівнем, ну, майже однаково, можна сказати, на 40 рік. З такими конкурсами, як сьогодні, я вважаю, що мій фаховий рівень дозволяє мені провести конкурс в Ужгороді за провідну програму. Далі. Голосування питання щодо обрання групової комісії Федоренка Олександра Вікторовича. Хто за? Дякую, колеги, комісію за довіру. Тоді я пропоную вам всі роздано проєкт порядку денного нашого засідання. Я думаю, що час з ним познайомитись. Якщо є у когось якісь інші пропозиції до того порядку денного, який у всіх у вас є в цих паперах. Є якісь інші пропозиції? Немає. То, що по поводу. Так, це по закону чітко виписано, я вважаю, що фахово. Тому, якщо інших пропозицій немає, тому я пропоную затвердити даний порядок денний. І прошу голосувати, хто за, проти, утримались. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання – це затвердження способу голосування. Законом передбачено, що ми своїм рішенням комісії повинні визначити спосіб голосування. І з цього приводу в мене є пропозиція, що ми всі рішення, які наша комісія буде приймати, приймала шляхом відкритого голосування. Є у когось якісь інші пропозиції? Саме на цьому засіданні чи взагалі? Взагалі. Законом передбачається, що взагалі повинні прийняти. Взагалі практика подібного конкурсу, в тому числі Міністерства культури, голосування. Ну, щоб, можливо, у вас створені якісь вже прецеденти. По компроїстам, наприклад, може таке бути, що ваше засідання буде відкрите голосування, тому що це процедурні питання. А друге засідання було таке, що закрите, тобто ми готувалися підтримку і люди там. Я був на засіданні, так само і таке практикує, в залежності від того, як так. У мене є пропозиція відкрите голосування застосовувати, якщо. Ні, на перше і на друге, тому що ми зараз його визначимо і все. Якщо є інші пропозиції, давайте вносити ще якісь пропозиції. Тому що я вважаю, що створювати
Чи там закрите голосування, це додаткові організаційні там складнощі, там скриньки готувати, бюлетені і таке інше. Я думаю, що ми тут обираємо директора лаври, а не голову Верховної Ради, щоб застосовувати якісь складні процедури. Більше, що я думаю, що кожен свою позицію він має і він, як кажуть, не буде її слідувати. Тому в мене пропозиція відкрити голосування. Якщо є інше, давайте прошу вносити. Є інші пропозиції? Пропозиція, що можна вибачатися перед кожним засіданням. Можемо на це засідання прийняти відкрите, на друге засідання можемо прийняти закрите. Передбачимо, але це не серйозне порушення. Ми визначаємо метод голосування перед кожним засіданням комісії. Більш демократичний спосіб це все-таки закрити будь-який персональний. Можна до цих питань відкрити. Фінальне голосування за кандидатуру і світися нічого не придумав демократичніше спільне на голоси. Ну, і так. Я думаю, що тут аргументи і ті, я думаю, що немає цей така шахи. Тепер така, що мені здається, більш тобі комфортно, що почуваєш, коли закрити. Мені б не хотілося пояснити, що дивитися суперактивісти, а в мене в практиці вже було, що вони будуть по 10 разів запропонувати, вимагав, щоб ти пояснив, чому ти саме так подивився. Якщо є можливість, я пропоную розглянути все-таки варіант цієї голосування, то пропоную дитину. А, на мене питання, на процедуру перед голосування ми змінюємось. Аргументом за проти. Це рішення комісії повинна прийняти, тому є пропозиції, ми повинні їх обговорити і своїм голосуванням прийняти рішення. Тому я вніс пропозицію там відкрити голосування. Я так розумію, є пропозиція при обранні директора, тобто застосувати процедуру таємного голосування. Якщо дозволити, тут воно перше друге формуєте, то практика моєї роботи. Я професор, членом комісії, значить, що воно значною мірою пов'язано на проєктуванні ризику і чисто людські ризики. Пов'язані з другим питанням. Тобто, як ми практикували, ми, наприклад, виступали на двох засіданні всіх кандидатів, всіх презентацій, громадських ми запросили на презентації, а потім, коли ми ухвалювали рішення, ми залишились самі. Ну, щоб як колега сказав, я теж його тому ми залишили самі, ми говорили, тому що послухали кандидатів, що ми будемо один одного переконувати, ми почули кандидатів і так далі. І ми тоді голосували. Тобто, на мою думку, скажімо, ризик якийсь несанкціонований дій пов'язані з тим, як присутні люди чужі при голосуванні. Моя пропозиція, коли ми дійдемо до другого питання, якщо ми будемо голосувати на засіданні, коли буде секретар, умовно кажучи, і члени комісії, тобто не буде там громадських активістів і так далі, і кандидатів не буде, вони будуть чекати рішення, це нормально. Ми проголосували, потім його проголосили, це рішення. І я не знаю, хтось там протокол може шукати, якщо відкрити, то там вчать, але мається на увазі, що саме обговорення і ухвалення рішення, на мою думку, і зовсім показує, треба проводити в складі комісії, щоб там хтось плакатами напіював, не втрачають і так далі. Тому я вважаю, що за умов, якщо буде така процедура ухвалення рішення, тоді ризики по закритості і відкритості зменшені. Я так прошу. Так, тут ще такий аргумент, от наш шановний колега сьогодні з нами по скайпу, якщо було таємне голосування, я не думаю, що він з допомогою скайпу зміг би взяти участь в таємному голосуванні. Але давайте ми дотримуємося. Є дві пропозиції. Перша пропозиція моя про те, щоб застосовувати завжди процедуру відкритого голосування. Друга пропозиція нашого шановного колеги про те, щоб при обранні директора застосувати процедуру таємного голосування. Тому я ставлю порядку на кілька. Якщо погоджуєтесь, пане Миколаївич. Я можу зняти цю пропозицію. Ні, в цьому питанні, що дійсно, я розумію логіку колеги, що все залежить від характеру обрання. Тобто, якщо ми оголошуємо результат, голосуємо самі, тоді для когось знімається. Я це маю на увазі.
Я як прихильник того, щоб ми ухвалювали рішення в складі комісії, а без присутності. Так, ну це все правильно, Павлович каже, що дійсно закон про культуру передбачає присутність громадськості під час проведення співбесіди та презентації своїх проєктів розвитку на рік і на п'ять. При інших, при голосуванні присутність громадськості не передбачена. Тому на наступному засіданні, згідно закону, коли буде кожен кандидат виходить презентувати свою програму, громадськість буде присутня. Але після закінчення презентації всіх кандидатів вони полишають засідання комісії так само з усіма представниками громадськості. Тому ніякого тиску на комісію не буде, тому що будуть тільки присутні члени комісії, і хто як з них голосував, це буде, ну, кожен сам буде вирішувати, і дійсно тиску не буде. Тому, можливо, це і знімає тоді вашу пропозицію про те, що... Ні, ну є пані, будемо голосувати. Тому давайте йдемо далі. Тобто я виношу на голосування в порядку надходження. Перша пропозиція моя, то що я вніс, щоб всі рішення ми приймали шляхом відкритого голосування. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Утримався один. Дивіться, оскільки 5 людей проголосувало за, членів комісії 9, то рішення вважається прийнятим, і тому другу пропозицію нема сенсу ставити на голосування, оскільки перша пропозиція була прийнята. Так, переходимо до наступного питання. Розгляд членами комісії документів, поданих кандидатами на посаду генерального директора національного. Я продовжую так. А по другій позиції обрання. Навіть процедуру ставити до останнього закріплення. Ви маєте на увазі, що ми ж не прийшлися. І обрання ми розуміємо там на певний регламент чи регламент є. Все було правильно зроблено, бо перше питання, все, ну, курси так порядок денний складений, але згідно з законом, перше питання це обрання обрання комісії, вносить секретар, це все починається. То ми це вже питання проголосували. Зараз ми третє питання розглядаємо про розгляд документів, поданих кандидатом на відповідність кваліфікаційним вимогам, пропозиції та зауваження щодо кандидатури. Я думаю, що Міністерство культури ж уважно розглядало ці документи. Можливо, у вас є якісь застереження, щоб з вашого боку, щоб не зразу звернули увагу. Це не буде тиском на рішення конкурсу. Ні, ви нам просто скажете свої застереження, а рішення ми будемо самі приймати. Спростіть нам роботу. Я маю на увазі, що колеги не понагають, і в нас теж були дискусії там попередні засідання, що там дві напевне формальні такі жорсткі норми, тому що в Росії бачили українську мову ще не виробили ми механізм перевірки. Якісь надання державного. Я маю на увазі оці три роки, якщо знайдеться з виконівки на посади керівник, кладені там культури, дається, є така норма на державу. Так, не обов'язкова умова для кандидата, там якась є обов'язкова умова. Так, да, давайте. Так, це три роки стаж, трирічний стаж на керівних посадах і трирічний стаж у сфері. Тобто є у цих п'яти людей, ну вони всякому разі кажуть. А ні, ну не скажи просто. Так, ми зараз будемо читати цю умову. Тобто три плюс три, чи лише чотири, чи три лише на керівних посадах. Давайте тоді сте таку письмо характеристику, бо я скажу чесно, що я не всіх кандидатів встигла передивитися. Можна уточнити, будь ласка. Ми зараз не маємо формального вже перевірити. Ви не перевіряли на цьому формальному вимогу? Ми перевіряли документи, але справа в тому, що таке це рішення комісії. Ні, зачекайте, я вимоги до колега сказав, що є вимоги закону до кандидатів. Ми можемо зараз почати часто переглядати ці документи, чи там витримані всі вимоги, чи не витримані.
Напевно, щоб більш простіше, якщо ви спеціалісти подивитися і нам на себе самі чіткі. А річ не вихвалювати будемо ми в будь-якому разі. Я не знаю, що давайте, я сьогодні в місті хочу покажемо, ми не кожного перегляду, ми слухаємо секретаріат, який каже, де слухаємо, ми тоді сідаємо, дивимося, якщо слухаємо, а так загально. Є у вас така інформація? Я не, я одна, тобто ми слухати маємо на речі, я можу дати таку інформацію. Чи я вмічність не маю такої, як воно важливо, власне. Не можу сказати, що. У мене, наприклад, застереження не побачила, але я думаю, в комісії хоча б біографії варто сьогодні. Ні, ну тут плані. Ми подивимося, у мене буде пропозиція, що там, ну, коли наступне засідання, ми довивчуємося і програми біографії, тільки рішення те зараз. Там, по-моєму, в законі так демократично написано, що тобі мандат стосується трьох років. Роботи культурі, культурні посади, а ну як завжди написали 3 роки за працювання праці взагалі на будь-яких людях. Ні, там немає своєї культури. Там є прописано, що і бізнес адміністрування. Ні, керівна посада взагалі, а 3 роки просто в сфері. Це керівна посада просто. Я ж говорю, що ти сам сам. Там досі немає такої інформації, навіть інформація про те, що ви зникли від комендації. А що значить інформація? Шановні колеги, дивіться, все одно секретар каже, що от воно передбивалося. Це побачити застереження в Міністерстві культури немає щодо кожного кандидата на відповідність цим професійним вимогам. Ми можемо, звичайно, з вами зараз взяти біографію кожного, перечитати, подивіться, чи є в нього стаж роботи в сфері культури 3 роки, чи працював він 3 роки на керівних посадах. Якщо, ну, ви ж це теж передбивалися. Ну якщо у Міністерство культури. Дивіться, може так тоді, Олександр, дивіться, ми зараз, оскільки ситуація така, що Міністерство культури загальну грантну позицію, що ми зараз всі культури беремо, а на наступному засіданні, як вивчимо цим, теоретично ми якесь застереження можемо знайти на наступному засіданні. Чи вони вже прийшли? Не буде неетично, але прийдемо, там мусимо назвати застереження. Дивіться, давайте приймемо рішення, що ми робимо. Або ми довіряємо інформації Міністерства культури про те, що Міністерство культури при прийомі документів не побачило невідповідності. Коли ми вже заявили, що вони не перевіряли. Вони кажуть, що вони дивилися. Ми проглядали, але ж кажу, ми проглядали і перевіряли, що не зробили. Тоді у нас немає нічого викладу, як просто почерзі побачити. Давайте кожен буде брати. Треба взяти бабу і там є список, і ми будемо це робити. Автобіографію. Тоді давайте як, по порядку, хто я буду зачитувати про біографію про організацію? Та ні, дивіться, я ж буду читати. Багато таких стопочок, яка прийде, то це велика стопочка. Я так розумію, що це Олексій. Під громадськості вийшли такі. Я три одного кандидата. Ну так, так. Дивіться, значить. Я, насправді, це автобіографія. Всі, що вони пишуть, вони підписуються. Це один документ в кожному випадку. Автобіографія, я так розумію. Автобіографії вони пишуть, які це робили. Ну це нам не треба, тому ми нам будемо речитати наступне. Тобто зараз мова йде про, чи вони в автобіографії, не так грубо скажу. Не обманули нас? Але я так розумію, що автобіографія кожного знаходиться у цих папках. Так, папка знаходиться на третій сторінці, на третій сторінці. Давайте. Чи є у них у наборі документів, чи немає.
Коли мати, такий допомогу до речі колись. Пам'ятаю, що не було рекомендаційного листа. Вам було одного з контактів. А був один. Ну тут не маємо пам'ять документів дається. А дивіться, я прошу. Ми маємо перевірити бібліографію. Ми зараз повинні перевірити, що чи має кожен з кандидатів 3 роки роботи в сфері культури і 3 роки роботи на керівництві. Ну, так, повний пакет і чи позиція. Оці дві... В законі чітко, ну я можу вам зачитати закон. Що керівником Національного закладу культури може бути особа, яка має вищу освіту, стаж роботи у сфері культури не менше 3 років, володіє державною мовою, має досвід роботи на керівних посадах в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, установах, організаціях, усіх форм власності не менше 3 років. Тобто, от вимоги, які повинні відповідати документи. Тобто, ми повинні побачити з вами, чи працювала людина в сфері культури 3 роки, і чи 3 роки вона була на керівних посадах. Ну, звичайно, вищого освіти, так розумієте. Це наше право і наша вже відповідальність перевірити. Тому що це вже розповідь. Дивіться, я вас розпомінтувала, тут ваших так, є, у вас вам біографія, так, якщо правда, я там всіх мотиваційні листи. Ні, так що є мотиваційні листи, там є. Це треба брати їхні папки, так? Ні, треба брати їхні папки, так? Ні, треба брати їхні папки, так? Ні, треба брати їхні папки, так? Давайте я вже витягнув на вікно. Ось, ми будемо ще Давайте дивіться, давайте де колеги, давайте так, от Вінограда, вони дивимося. Що полковість давайте. Ну чи в зеленій папці? В зеленій папці, от під кожним мотиваційним листом є оця табела. Виноградова, мабуть, вона працювала заступником директора на художній теорії та історії культури. Директором. Ну, тобто в неї є 3 роки і роботи на керівних посадах. Ну, не знаю, історія теорії архітектури це культура. Шефом вона, шефом розуміє. Тобто 3 роки в своїй культурі. В принципі, я не бачу там застереження. Є 3 роки на керівних посадах, є 3 роки. Сфері культури. Це така сфера культури. Закони не тлумачиться. Це дуже широко. І бідового організатора, я так розумію. Тобто я з цією культурою працював. Ні, ми бачимо, що ви вчителі змінили його. Це є щодо всьому культури. Так, ми якісь... Давайте, я думаю, ми пройдемо всі, але ми проголосуємо одразу список. Тобто про Виноградової немає. Застережені. Давайте так, є застереження. Є застереження є, так. Ми повинні чітко все таки вияснити. Культура працювала культурі. Ну, тут я щось не бачу культури. Галузі культури. Галузі. Галузі. Ну, інженер інформаційного центру, служба ОВС, Подільська райдержадміністрація, департамент зв'язків з Верховною Радою. Заступник директора Інституту теорії та історії архітектури і містобудування. Архітектура це культура. Архітектура це одне магало. Архітектура місто добре. Обіймала посаду директора центру історико містобудівних досліджень. Це національний готов. Теж важливо це і культурна спадщина, якщо тут з слова історика, то може бути таке звомачення. Культурна спадщина, якщо культурна спадщина. Якщо вона організація назвалася історико-культурним дворецьком, то ще нічого не значить.
Ну дивіться, друзі, моя пропозиція така дивіться. Ми зараз пройшли, є певні застереження, так? Застереження зафіксовано, наш колега висловив застереження. Пішли далі, а тоді будемо приймати рішення, наприклад, там, моя позиція така, я зараз скажу відкрито, значить, що я вважаю, мій досвід показує, що ми у нас буде більше попиту, як ми поцікавимо, краще ми якісь застереження висловимо в протоколі і так далі. Якщо ми кошти допустимо, то тоді будемо сюди, значить, і ми прибратися. Давайте так, от є застереження у колеги про виноградові. Треба вам зафіксувати. Чого не прийшов? Ми будемо вже знімати на покращення, це ще гірше. Ні, так, а якщо хтось із тут каже, що ви підтримали, то так, так, ну я думаю, що... Це наш конечний процес. Це тупиковий процес, безконечний. Але досвід показує, що так, що краще помучитися, добре буде. Я не знаю, хто це така, але можу сказати, що просто наскільки дійсно норма, я вже відповідальність на сайті, як і дитина парламенту працювала, норма широка, що в принципі при бажанні можна пояснити, що це культура. Я це чисто такий. Я захищаю Раїні, не знаю, чи так. Переходимо до наступної. Сиряка Анна Іванівна. Дивимося її фотографію. Це не оригінально. З 2012 року займала керівні посади установи державної та приватної власності. Тож, от закон, оці форми власності написали депутати наші. І теж є питання, от приватна власність. Наприклад, я і чоловік, і я керую. Чи жінка мною проведення. І вихідна посада. Тому що приватна форма. Ну, вона тут написала навіть зразу, що загальний стаж роботи в сфері культури 12 років та 10 місяців, а на керівних посадах 4 роки та 8 місяців. Ну і в принципі далі йде розшифровка. Вона в принципі підтверджується цей термін роботи і в сфері культури, і на керівних посадах. Але керівні посади, включно приватної власності, я до того, що ГО директора науково-дослідного інституту пам'ятку природних досліджень Міністерства культури України. От якраз колега, ми сказали, там це судової книжки. Так, я не переділити. Це персональні дані, я не хотіла поширювати, але якщо ви ситуацію. Ну, що ж, ми ще якраз не дивимося. Ну, що ви не розказуєте, але це стрелі. Ні, ну, я не знаю. Це історія, яка скинулася, важливо, воно все виходить, ніхто не спрашивається, не дошло, але спільна пісня. Ми про це ж говоримо. Там це такі думки голови. Я інколи не визначив культуру в зоні спосіб існування цивілізованості. Це ми по інші люди, так? Це по нас зіряло. Це громадське, так? Може, ще хтось хоче проговорити. А, оце, напевно, вона мала на увазі, що це приватне. Це як підприємство. Назвати приватне, що воно власне, що я прямо питав. Про серії культури, приватне. А я тут це громадське, це не робить. Це громадська організація, в основному приємство. Організація приватна. Тобто громадська організація заснувала підприємство, і вона... Тобто це не приватна. Я б не є, от 12-го, по 15-го інтерв'ю, вона була в державі. Є якісь зауваження про зв'язку Анні Іванівні?
Немає, приходимо до наступної. Так, до наступного. Ігнатенко Віктор Іванович. Там якесь у нього культурне, так?
директором тоже за не вистачає. 95-го про 2010 рік, тобто в нього хоч вистачає. Стажу і управління. Я це зараз буде там якийсь вклад. Зараз директором лаври. Звичайно, лаври. Взагалі 15 років був директором лаври. І з містобудуванням дуже активно тут пов'язано. Рухайте. Тому, хто за мою пропозицію, прошу вас, хто за, проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Так, зараз ми повинні визначити, коли наступна дата нашого засідання. Так, з приводу наступного. Це ми вже. Це повноваження комісії, визначити наступну дату, але в мене є пропозиція, враховуючи, що серпень. Шановні колеги, важливе питання. Зараз ми повинні визначити наступну дату нашого засідання, враховуючи, що серпень це пора відпусток. У мене є пропозиція на 22 серпня або 23. Якісь застереження можливо. Там починається вже 24-й, купа вихідних, то це є такі дати. Я виходжу з свого графіку, тому я це вівторок або середа. Дивіться, я думаю, що стрімно, який час нам треба продлюватися. Але цей час, я так розумію, повинен бути не критичний. Точки зору цього. Тобто, якщо, наприклад, після свят, то реально робочий день починається аж коли там? 28-го, так? Починається 28-го. Тобто це не так довго. Ну, я теж розумію. 23-й рискувати перед 24-м. У нас святами артисти, у нас культурна діяльність, в тому числі 22-го, 23-го, 24-го, навіть 28-го. А можете ви по ясно колегам поставити? Це відкриті майданчики, де є інтернет, де нема такого. Це буде можна, де я не буду комісію слушати. Ну що, 22-23 не можна, так? Ну тут якби треба виходити на нас ось таки з. Ну, наскільки членів комісії можуть, ну давайте проголосуємо всі дати. Давайте проговоримо, щоб не вийшло. Хорошо, 30-го у вас ще дозволяли. Я так розумію, там, я так маю... Два місяці, 4-го ми могли старати. Там і контракти директора, значить, 2-го вересня закінчується. То краще, щоб раніше, ну, буде за день. 30-го, це краще, що? Якщо ми хочемо, щоб були... Ну, пожалуйста. Ну, перше вересня сім'ї. А 30-го що за день? Це середа. Середа. От нашого колеги десь... Треба зачекати. Може колегу пана Богдана, що 30-го ви якраз кажете? 30-го? Може бути, може бути. 30 серпня, середа. Може бути. А чому ми 21-го запросили? Ну, він не ж попросив. А 22-го ви казали, так? Ні, тому так, що я не можу. Вона стих не знає, так, що я не можу. Нема нічого цікаво, що робити. Ну не буде проблем, що так пізно дрігати, як ви кажете. Та ні, маєте право, але пізніше допомогти. Закінчується, а куди подавали четвертого? Конкурс закінчується, так? Другу третю. А конкурс? Закінчується четвертого. Там це стихано письмо, тому вашу другу. Тому що так припало, що вулиця на вихідних і тому звучить так. Ми теж не будемо. Чи вулиця має бути проведена, як його дні? Проведена? Так. Ми ж тут проводимо його, ми можемо засідання не додати, не додати. Ні, ну нам дивись, коли ключове, я так розумію, до другого, так я розумію? Ні, до четвертого. Я пропоную не прив'язуватись до припинення контракту, тому що впевнений, що там є стабільна норма, яка передбачає, що в разі там нового не призначення, він буде присутній. Тому це не є проблема. Хорошо, так що тут є, які пропозиції? Якщо абсолютний консенсус шукати, то і 30-го просто. Якщо абсолютний консенсус, то 30-го. Тобто по 30-му немає ні в кого заперечення?
Ну, якщо ви... давайте так. Да. І я вношу одну пропозицію на 30, оскільки всі 30-го можуть, давайте. На котру годину кожного вашого. Перші половини. Давайте зразу визначимося і на котру годину. У мене пропозиція на 30 поставити о 14 годині, бо я маю загальні збори колективу з 12 години. Давайте порахуємо теоретично, скільки нам кандидатів. А якщо в 10 почати, чи не закінчимо? В 10, добре, можна було не закінчувати. Ні, ні, чи не закінчимо тоді. Ні, там головне на програму це. Кожен пішне. А реклама це на другу добити. Вона пропонує друга. Ну, мені принцип не треба. Подивимося, на 13 є якісь зауваження? Я на другу, 14. На 13, значить ти маєш. На 14 вже вже викликали. Немає якого по 14. Воно що, за 12 може бути до ночі, що з 14 може бути? Тоді я прошу на голосування 30 серпня, 14 година. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? За. Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. У нас є час до 30-го. Вивчити документи. Мене пропозиція, чи то не забороняє законодавство про запис персональних даних, на електронну пошту висилати всі матеріали. Це можливо? Так, може висилати. Звичайно. Пусть наше жіє. А коли буде вільний час, то так, мені теж бажано на електронну пошту, щоб. Але ми ці папочки забираємо. Олег, дивіться, а я все-таки, я не пам'ятаю, а ми, щоб ви зараз все-таки не визначили, щоб орієнтувати вже ж якісь секретарі, у вас ми всі орієнтували кандидатів. Може ми по регламенту більше сформулюємо задачі для кандидатів, щоб і нам простий, і їм простий. Я маю на увазі і час презентації, там питання, щоб всі рівні умови були задані, і ми тоді трошки їх формалізуємо. Ну дивіться, давайте реалістично, скільки хвилин прийняти? 10? До 15? Ну, на презентацію програми. 15 це реально. Скажемо, що 5 ніхто... Ні, 5. Може на 3 ми будемо працювати? Може 10? Давайте 10. 10. 10. Зараз у Верховній Раді 10 доповідь. Мені є пропозиція, щоб на презентацію програм ми їм дали до 10 хвилин і від 5 до 7 хвилин на запитання і відповідь. Тож це дуже серйозно. 5-7 хвилин на запитання, це якщо один по одному кожен поставить запитання, вже буде. Ну давайте до 10, напевно. До запитання до 10. Давайте 10 на презентацію, 10 на запитання. Ну, будемо ставити. Воно що доповідь 10 було? Є ти тут, нереально. Як показує практика, більшу цінність має якраз співбесіди запитання, чим презентація. Ну я презентацію говорю, що можу там подивитися. Це від 2 хвилини. А питання і живе спілкування, то нам набагато більше значить. Без суті питання ніяких задавати громадські організації не будуть. Я теж думаю, так, я теж думаю, що якось ми можемо давати передбачити питання. Ми можемо сказати, що ми можемо презентацію і збільшити. І 15 хвилин. Ні, дивіться, люди, в мене люди стараються там, готуються, я вже теж для них важлива подія, це не треба запити. Просто дивіться, можна так зробити, що, наприклад, ми пишемо запитання і відповіді до 10, а в разі, якщо залишилося запитання від членів комісії, то кожен член комісії має поставити, має право поставити. Може бути ситуація, що буде два запитання, а там 15. Ну, не 15, а 15. Тобто, в разі, якщо 10 ми вичерпали, але є запитання від членів комісії, то ми, поки всі члени комісії не запитають. Я вважаю, що це нормально, тому що всі члени комісії мають право поставити. Але в запрошенні ми кажемо, вони слухають, фіксують там і так далі, але це питання не ставить. Як вони ще почнуть ставити запитання в горі, то це так. А давайте ми будемо ставити те, що ми таку норму про запитання. Це є дуже важливо. А взагалі ви запитання? Ми не так запитаємо, хто нам залежить запитання? Ні, ні, ну, це дуже важливо.
Це є дуже важлива рівність умов, повірте. Можна задати масу запитань, людину фактично не знати. Вона година. А можна промовчати і жодного запитання. Задавай якесь шукати. Мінімум має бути кожен член на комісії по одному питанню, а це ви вже самі вирішуєте, яке важливіше. А потім уже, ну, хоча не дуже великий прихильник, давати можливість іще по другому, тобі або всі по два, або всі по одному. І ви вже самі вирішите, яке вам питання. Ні, давайте так, що маємо право, можемо не скористатися. По одному запитанню кожному питання. Маємо право ставити. По одному запитанню кожному питання. Маємо право. Давайте так, і тоді воно регламентом буде коротко відповідати, коротше довго. А що у нас просто досвідку Міністерства юстиції, ми свої презентації, ну, наприклад, по законопроектам, заздалегідцям розсилаємо. А що є така можливість, мені набагато зручніше переглянути спокійно вдома презентацію, і вже бути готовими до предметного обговорення, коли буде кандидат. Я можу попередити кандидата. Можна попередити, але дивіться. Ми прислали всі матеріали, і в тому числі презентації. Якщо вона є. А наша колеж, так. Але ті, чого боку я тільки, є громадські, все рівно треба виступати, туди говорити, бо достатньо. Ми презентації прочитали, а зараз запитання, і наша тут буде. Так, ти ж ти скажеш, а може презентація такої немає? Може, так, він може імпровізувати і тут взагалі таємниці приймати, щоб ідеї свої, ніхто не дав, не скористався. Тут є різні варіанти. Немає, звичайно, що немає. Немає, звичайно, що немає. Ні, це може екстенсувати. Так, може, що там, так, я прошу. Дивіться, моя пропозиція, значить, до 10 хвилин презентація, відповіді за питання. Відповідь на питання, за умов, що кожен член комісії може задати не більше одного. А час не обмежує? Ну, давайте не обмежувати, тоді виходить, що другими не обмежена, пане, так? Тут може бути така проблема, що ми хтось задасть нас це питання, а людина почне розповідати, і ми будемо його півгодини слухати відповідь на запитання. Тобто, я по Верховній Раді ж обмежується і відповідь. Бо це ж, ну, люди творчі, вони... Ми спитаємо... Ну, а по загальним регламентам треба, а по загальним на цю... Ну, все-таки з нашого досвіду, якщо не обмежено, то не обмежено. Так, ми можемо і відповідь на запитання слухати. До 3 хвилин на відповідь... До 2. До 2. Але чітко тоді... Давайте так, відповідь до 2. Допустіть, якщо всі ми 9 задали запитання, ми задали вже по хвилині, уже 9 хвилин, і 18 хвилин, та якщо це буде важливо, то півгодини на кожну. Ну давайте час на запитання не більше 2 хвилини, тобто одне питання, а більше не хвилини. І відповідь може теж не більше 2 хвилини, тому що більше, ну, тут дійсно буде 9 плюс 18, 27 хвилин на... Півгодини на це мінімум. Та це так і буде. Буде 45 хвилин на автобус. Ні, Саша, давай цей ключі робити. Ну це ж нормально. До 30 годин. До 5 годин, до 5 годин. Ви коли 17 годин? Відповідь пишемо 1-2. Я просто до чого, що легше 30 хвилин протестувати. У нас же немає системи, що коли на запитання відповідь відповідь, в Верховній Раді Брати. Можу на референдум. Так, легше сказати, що загально до 30 хвилин, наприклад. Давайте кажемо до 30 хвилин, тобто 10 хвилин презентації, до 30 хвилин питання і відповідання. Було дійсно так, що на кожного там 30 хвилин, 10 хвилин це презентація, а 20 хвилин скільки задачі. Хай він орієнтується, він може на одне питання відповідати 20 хвилин. Я не хочу, наприклад, щоб мені задавали питання, мені задавали одне питання, я знаю, що відповідь, я 20 хвилин вже казав, потім вибачте, час пройшов. Ні, давайте чітко регламентуємо, до 10 все-таки презентація, щоб рівні умови, і тут варіант, до 20 чи до 30 чи до 15, там, дискусія, давайте так, рішення, а рекомендаційно ми кажемо їм, що до 2 хвилин відповідати, ну, щоб на більшу кількість запитань, вони відповідають таким чином, бо ми тут не маємо шпітів, і ми не можемо. Давайте, навіть 20 хвилин на відповіді, ми ж теж, я теж думаю, що ми... Запитання – це дуже речення, ми ж не будемо хвилину задавати питання. До 30 хвилин. Тобто, нагально вийде 30 хвилин на роботу. Як ви сказали, тільки що ми регламентуємо. Презентація до 10, обговорення до 20. Нормально? Так. Голосуємо. Голосуємо. Оскільки надійшла пропозиція на наступний раз утвердити регламент,
співбесіди з кандидатами, і ця пропозиція виглядає, не це наша спільна пропозиція, про те, що 10 минут на презентацію, на виступ, і до 30 хвилин на запитання не доведе. До 20 хвилин. До 20. Що загально до 30? Загально? А, я просто не зрозумів. Загально. Загально, так. Тобто 10 хвилин на презентацію і 20 хвилин на запитання від. До 10, до 20, до 30. До 30 це все. Все, ну так, все. А ще можна напишемо 30 хвилин, які входять 10 хвилин презентації програми, і без бесіда відкрита дискусія. Ну там, завтра. Ставлю на голосування. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти? Утримались, дякую, рішення прийнято одноголосно, і прохання до секретаря, мабуть, ви цей регламент роздрукуєте кожному кандидату, поберете, наверно, зразу ж. Ви ще... да, щоб вони просто зразу йшли, були готові, що буде таке. І, свої... і пакети документів на пошту. Ті, хто пошти немає, напишіть, будь ласка, на свою пошту. Пані Юрій, дивіться, у нас була проблема така, значить. Може попередити, хто буде презентацію робити, щоб, може, вони раніше протестували. У нас, я пам'ятаю, була історія, коли, значить, вона не конвертувалася, і ми в півгодини тут гралися, поки презентація пішла. Ну, щоб технічно сумісні плани... Раніше прийшли, то вам... Так, щоб вони, які помічники, які вони, щоб вони подивили, щоб воно вже йшло нормально, щоб ми не втрачали час. Бо ми тоді робили перерву, зайнялися з цього. Я звичайно, це якщо інших питань нема, то перше засідання нашої комісії комісії оголошую закінчення 30 числа. Всім до побачення до 30. Зачекайте, чекайте. Ай.